без поклоніння. І дух у виді голубинім засвідчу слово слава тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи. Після ранкового освячення водойми отцем Дмитром курсанти прикордонної академії розпочали купання. Традицію занурюватися в ополонку тут започаткували у 2014 році. Дехто з хлопців почав моржувати ще шкільних років, інші вже після початку навчання в академії. 4 роки вже підряд купаюся. Почав ще школи і стараюся продовжити, щоб, ну, якби я сам вірю і вважаю, що це правильно, треба підтримувати українські традиції. Кожен рік так окунаюсь, кожен рік підтримую ці традиції, відчуття дуже не передати словами. Почав купатися я десь роки 3 назад. Подобається від того, що є відчуття, просипаюсь от в це свято з гарним настроєм і розумію, що коли окунаюся, економлююся. Дівчата-курсантки також долучилися до традиції занурюватися в крижану воду. Кажуть, що вона холодна, але відчуття після купання неймовірні. Дуже хороша традиція. Ой, клас. Дуже холодно, але дуже-дуже клас. Оксана Медведєва, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини.